правилом добру ремені. Згадай, з якого я племені, пригадай, з якого мій став. Я чекаю на свої гривні, мені просто нема де сісти, написати свою промову. Такі люди, такі сути, за день свої бетоні сути, а день шахувались, суханити людям першу, другу сорту. А люди, такі сотням в тандемі зі своїми тисотнями.